Орки? Ну як з орками? Про що вести перемовини? Тобто, ну це абсолютне зло. Ну які перемовини? Хижак нападає на жертву. Жертва, які перемовини вести? Нам просто треба далі тримати цю оборону. Я думаю, молоти на фарш. Я займаюся волонтерством зараз, їжу часто на схід, і воєнних лише одна відповідь. Нам просто треба їх перемолоти, незалежно від того, скільки це часу займе. Після Бучі, Маріуполя, ні. Які можуть бути перемовини? Я слухаю щодня такі незалежні опитування різних опозиційних ютуб-каналів в Росії, в великих містах, в Москві в тому числі. І я слухаю, що відповідають росіяни. На жаль, ці люди невиліковно хворі. Напевно, хіба наші правнуки зможуть їм пробачити? Ну, нема там з ким домовлятися, стільки людей загинуло. З ними домовлятися – це я не вірю жодним домовленостям з росіянами. З державою-терористом не варто вести перемовини. Але в той же час є на кону багато життів українців. Можливо, треба продовжити заради просто спасіння їх. Ми зайдемо в якийсь кут дуже швидко в цих перемовинах, але спроба ще одна має бути. Про що домовлятися? І чи можна вірити Російській Федерації, яка вже скільки порушила різноманітних угод, домовленостей, якихось, скажімо, дипломатичних таких, ми кажемо, мирних домовленостей. Тобто вірити цій країні не можна. І тому це тільки війна, яка мусить, ви розумієте, у спосіб такий силою просто їх вигнати з нашої території. Хіба що про обмін полоненими, але як влада пояснить, наприклад, батькам загиблим, дітям, переговори з ворогом, з злочинцем, з вбивцею? Ну, я думаю, що ні. Всі війни закінчуються перемовинами, тому, напевно, що є доречний зміст просто на наших умовах і все. Варто говорити про припинення війни, а чи варто домовлятися на тих умовах, які пропонує Росія? Однозначно ні. Треба пробувати. Ну, все-таки демократія і гуманітарні перемовини – це признак людяності і признак того, що ми не спускаємося до рівня просто розбомбити всіх у відповідь. Тому я думаю, що пасує пробувати, але пасує мати якийсь запасний варіант.